Розгледіти правий сектор і припинити боятися бандерівців. Громадські організації Майдану розпочали акцію. Вони привозять у столицю проросійсько налаштованих людей зі Сходу. Сьогодні в Києві висадилася перша група із Маріуполя. Поки що нечисленна, бо люди їхати просто бояться. Чи збагнули філософію Майдану жителі Донбасу, бачив Борис Сачалко. Коли мама Дмитра з Маріуполя дізналася, що він їде на Майдан, ледь не розплакалася. У нас Донецька область, думаю так, що тут, в Києві, знаходяться бандери, фашисти. От російськомовне населення, типу, не привітують, б'ють. Втім, цікавість Дмитра і п'ятьох його друзів переборола страх. Вони переконані, 9 травня українські військові у Маріуполі розстрілювали мирних людей. Вони обережно говорять про ДНР, але відвертих терористів недолюблюють. Ще Дмитро не любить правого сектору. У нього на батьківщині цієї організації лякають неслухняних дітей. Аби перевірити, чи так страшно, як кажуть, маріупільський гурт підходить до штабу цієї організації на Майдані. Після деяких умовлянь їх заводять усередину. У російськомовного правосекторця Дмитро обачно питає, чи не лячно йому в Києві, то ще й на Майдані, російською говорити. Вас десь притісняли за язик? Ні. Це тільки в міс-медіа передає, що... Так, от по новостям. Ми хочемо довести те, що і правий сектор у нас різні люди ходять, хто на українському розмовляє, хто на російському. Дмитрову компанію заводять у підвали штабу. Гід розповідає, вимога Майдану – цілковита люстрація влади. Дмитро погоджується. Щоб вони відповіли, або, по крайній мірі, ушли на пенсію. Да. Далі правосекторний гід лає нову владу. І тут Дмитро солідарний. Постійно ругають, обвиняють. Ви плохі. Тільки ми замічаємо, що... Не обвиняють тільки друг друга, а діли щось, вони діляють взагалі. А на виході зі штабу маріупольці натрапляють на суперечку майданівців із киянами. Ця жінка не збагне, чому Майдан досі не розходиться. Учасник акції пояснює, а Дмитро неочікувано знову згоден. Треба було щомісячно міністрам доповідати про хід подій. Що вони зробили? Вони ховаються. А відчитуватися? Ні, це звичайно. Організатор приїзду Дмитра і його друзів на Майдан переконує, це не разова акція. Відтепер розплющувати очі донеччан на майданові події будуть частіше. Основна ціль цієї акції в тому, щоб розділити іменно мирних громадян, забрати мирних громадян з вулиці, щоб вони не заважали нашим військовим, щоб вони не кидалися живим щитом перед сепаратистами і російськими інтервентами. Серед прогулянки Дмитро з друзями зустрів ще кількох майданівців із Донецька, із Луганська. Хлопці пройшлися вулицями Грушевської та Інститутської. Вже наприкінці Дмитро з деяким подивом констатує, виявляється, тут не страшно, а того, що об'єднує донечан і майданівців, набагато більше, ніж він гадав раніше. Тобі страшно знаходитися? Мені теж не страшно. От я приїхав, сам на свої глаза подивитися. Я не знаю, що ділити. От нам, простим гражданам, ми хочемо просто мирно жити, щоб дали нам роботу, правильно. І все, щоб вивели ці війська, щоб не було війни. Втім, уже наостанок Дмитро так обережно зазначає, після побаченого хоче, щоб Україна була єдиною. Без Росії, але й без Європи. Борис Сачалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ.